вражаються соснові насадження, дуже інтенсивно йде розмноження шкідників, стовбурних, бобовідів, от, і насадження всихають. А наскільки масово це все всихання цих дерев от у вас по лісі? Останнім часом стало спостерігатися їх інтенсивне збільшення і вже зафіксовані такі осередки враження по всіх лісництвах. Mm-hmm. От, на обліку вже настоїть таких більше 150 гектарів, але я переконаний, що зараз з новим обліком їх може збільшитись вдвічі, втричі. Хворі дерева, якщо їх зрубати вчасно, з них можна отримати пиловники першого, другого, третіх сортів. Якщо їх зрубати невчасно, то ми отримуємо в кращому випадку баланс тих сировину і дрова. От, в гіршому випадку взагалі отримуємо дрова. І найгірше не те, що ми отримуємо, найгірше те, що його, якщо вчасно не виробити, і як науковці говорили, не провести кучування і по закінченню пожежонебезпечного періоду не провести спалювання, то ці шкідники просто будуть розпосюджуватися на інші ділянки.